такого, не прийму такого удивлення. Зараз може бути небезпечно. Ярмоленко і м'яч у ворота. На 41-й хвилині Динамо забуває дуже важливий м'яч. Андрій Ярмоленко скорочує відрив до мінімума. І публіка вибухає на стадіоні Динамо. Залишили Ярмоленка самого. І Андрій скористався. Найкращий бомбардир Динамо у чемпіонаті. Ну і зразу Юрій Сьомін говорить щось Сергію Риброву. Чи побачимо ми одразу заміну? Ну, подивимося. Майже у роздягальню. Чи є ще час для ще одного м'яча в роздягальню? Ось подивимося за цією атакою. Олег Гусєв. Знову його пас тут. Шевченко не зумів пробити, але м'яч відскочив до Ярмоленка і це вже виконав. Так, дуже хороша передача. Ми бачимо, що именно фланговые передачи и приносят хороший результат. То, что мы отмечали в предыдущем матче, что Динамо Киев всегда славилась своими фланговыми проходами и передачами. Ну и здесь хорошее исполнительское мастерство. И, конечно же, попал между двумя защитниками Шахтера. И Рыбке очень сложно было среагировать на этот удар.